Те, що було. Просто пальця. Це початок був. Я зрозумів. Головне ж не фактично не музика, а тексти, як на мене. Бо можна заспівати там, да, ой, на полі баби голі і ходить та-та-та-та. Ти слухаєш якогось, а в тебе ж мурашки по тілу. Так. В теорії, мов, бомбу. Їх послухати, вони самі прекрасні люди. Ну, просто попали в тюрму. А так він любить свою маму, собачку любить, і тьотю, і всіх друзів. Школяр у якомусь добре слово сказав. А він такий, нічого собі, мене дядя похвалив. Ні. Хоча, може, да, іноді, да. Десь якось. Потім папа встає вже, такий, о, чай папі зробили і побігли собі своє. Але коли вам каже, винесе мусор, каже, хорошо, поки папа не рявкне. І не мого я, горить лампадка, як пада ангел, теж не мій. Де вибачаєш? Він байкер, волонтер, військовослужбовець, автор і виконавець власних пісень. З Вінниці та до Дніпра приїхав спеціально для ексклюзивного інтерв'ю Олександр Клець. Сьогодні будемо з ним спілкуватися. Пане Олександре, дякуємо, що ви тут з нами, що ви проводили безліч концертів і вже близько 500 разів це було, так? І сьогодні в Дніпрі це вже який раз? Я не знаю, чесно, я не рахував не по фронту, ну ми так приблизно прикинули. А скільки було по медичним закладам і по просто частинам тиловим, то я вже з ліку збився. Хіба це важливо? Так, звичайно. Якщо є що сказати, ну, якщо є про що співати, то це потрібно. Кому найпотрібніше зараз? Тим, хто потребує підтримки, ну, військові, які, допустимо, поранені, особлива увага потрібна їм. Чому? Тому що вони мають відчути, що вони не самотні і що в майбутньому їх не кине, не держава, не друзі. А коли він відчуває, що до нього той позвонив, той приїхав, щось вкусне привіз, якусь конфету, не знаю, якийсь анекдот, без разів. Людина вже така, о, то, мабуть, я ж не даремно щось робив в цьому житті, раз мене не забувають. Люди зневірюються не від того, що ми в них не віримо, а то вони самі себе повинні повірити. Багато ж людей, які втратили кінцівки, мають власний бізнес, і дуже гарний власний бізнес. І навіть здоров'я такого немає. Тобто бажання заключається в бажанні. Як почався ваш мистецький шлях? От з якого періоду ви вже стали музикантом, автором пісень, віршів? Ну, музикантом я не став досі. Чому? Ну, я не так вважаєте вважаю, себе? Не вважаю, я більше себе вважаю поетом чи музикантом. Хоча, да, ну, я граю на музичних інструментах, да. Але ну, я не можу сказати, що я професійний якийсь музикант. У мене там виходить накладати трохи там мелодію на гітару, там, допустимо, і компонувати. Головне ж не фактично не музика, а тексти, як на мене, що я вкладаю в ці пісні. Бо можна заспівати там, да, ой, на полі баби голі і ходити та-та-та. І воно буде непогано, воно зайде, ну, от як є пісні, одно-двох-трьох днів. Але через годи і не згадають цю пісню. Через два її забудуть, а через 10 взагалі будуть казати, як щось таке. А хочеться написати такі пісні, щоб вони через 10 років були актуальні. Тобто вони відкривали якісь глибинні почуття в людині, щось хороше, щоб дружба, там, кохання, почуття, ті, які вони вічні. Ти слухаєш якогось, а в тебе ж мурашки по тілу, такі в захваті. І якщо в тебе це є, і він тебе торкнувся, значить він тобі щось подарував, віддав частинку себе. Але десь потім ти цю частинку добра передав якійсь бабушці, яку перевів через дорогу. Школяру якомусь добре слово сказав. А він такий, нічого собі, мене дядя похвалив. Діти ж не ростуть на наших словах. Діти ростуть на наших прикладах. А ви як виховуєте своїх двох синів? Я їх не виховую. Вони мене виховують. На самом ділі я вчуся в своїх дітей більше, ніж вони у мене. Немає великих заборон таких, якщо там, допустим, дитина там розбила там кружку, там, чи ну, тарілку, чи ще щось зламала. Мені завжди головне, що вона, ну це ж не спеціально, дитина зробила. Ну розбила, то розбила, ну купив нову. В дитячих очах батько і так, як Бог. Мама – ні. Мама – це як шум моря. Хлопчики не слухають мам ніколи, і не слухали, і не будуть слухати. Мама, але люблять сказала, маму, а бажають. Більше. Звісно. Але коли мама каже, винесе мусор, і каже, хорошо, поки папа не рявкне. Скільки ми, вже знає, старшому? 18, а молодшому 10. Ну, вони дружать?
Іноді, да, як всі брати, іноді дружать, іноді поплюжать, іноді мутузять. Ну все, як буває в братів. Сумують, мабуть, так за татом. Звісно, і це тата, ж для них це... я за ними сумую. Ну вони вже якось привикли за 8 років, за 9. З однієї сторони розлука скріпляє відчуття. Бо давно, коли не бачили, знаєте, якось воно якось як свіжа волна в коханні там чи в цьому. А з іншої сторони, ну хочеться, щоб бачити, як ростуть твої діти, а не по відеозв'язі там з ними спілкуватися, знаєте. Та-та. І дитину не обнімеш по телефону. Угу. А це дуже важливо. Обійми, взагалі, кожен день казати коханим, що ти їх любиш кожен божий день, це не важко, але це потрібно. Тому що якщо ну, кохання це взагалі труд. Просто люди думають, що якщо вони. Все, я там 70 років назад сказав, що я тебе люблю в ЗАГСі, все. Що тобі і знову все, казати? І що далі? Ні, братан, так не буває. Надо, а жінки, тим більше жінки, треба нагадувати кожен день, що вона сама. А як ви спілкуєтеся з дружиною? Так зараз? І спілкуюсь. По телефону? Ну, а як? Ну, ні, буває вживу. Коли от відпустка була, то вживу спілкувався. Ні, ну, треба робити свою справу. Якщо ми будемо емоціями жити, то ми далеко теж не підемо. Жінки немає часу. Вона дім, робота, сім'я, ну, їсти, поприбирати, на роботу сходити. Їй немає часу дуже переживати. Так, да, самотність, воно, звісно, не дуже весело, але ж, ну, ми ж всі дорослі розуміємо, чим ми жертвуємо і заради чого. Заради того, щоб ну я хочу, щоб мої діти не уїжджали з цієї країни, а жили тут. Пишалися тим, що вони українці. І заздрістю казали інші, от у них в Україні класно. Вірші ви казали, у вас є написаних різні, багато, є. Так? Більше збірочки? Тисяч. Збірки є у вас? Нема. Ну, для того, щоб напечатати, надрукувати збірку, треба певні кошти, яких, звісно, не вистачає, тому що в тебе є сім'я, тебе є квартира, за все треба платити. Я пишу, тому що воно пишеться, а не для того, щоб стати відомим. От і все. Може, зачитаєте? Ну, хочете про війну, може прочитати. Я написав цей вірш десь. Я тоді не мав змоги попасти у Збройні Сили України. Ну, по-перше, віковий ценз був. На границі 50 років мене не брали. А переживаєш же за людей, які там твої друзі, і багато з них, на жаль, сьогодні вже ніколи не зможуть зі мною зв'язатися, я з ними. І переживаєш, що це не ти. І в мене є вірш, так і він називається. Він називається «Не я». Не я убитий впав на землю. Не я у вічність відійшов. І не мені зашили руку, як накладали грубий шов. Не я, прощаючись, не плакав. Не я, контужений, мовчу, і дві неділі не балакав. Не я, поранений, кричу. Не я, забитий в деревину, і не моя голоси тьма. Не я копаю яму сину, і нема мене в живих, нема. Не я воюю там на сході, і не мені летить вогонь. Не я, підірваний на вході, з очима повними безсоння. Не мій шолом лежить, як згадка, і був не мій останній бій. І не моя горить лампадка. Як пада ангел, теж не мій. Де вибачаєш? Дякую. У мене друг Сергій Харчак, диктор був. Він її читав під музику. Під Скорика, оця мелодія. А він ще читає так дуже потужно. Пане Олександре, ну це, знаєте, це якраз ті вірші, які повинні зараз звучати обов'язково, тому що так, як і в Україні, так і в світі, не всі люди розуміють, що переживають українці, що взагалі відбувається. Не всі хочуть просто ж. І не всі хочуть, звичайно, ну, звичайно, це знати. Звичайно, людське прагнення уникнути теми війни і смерті. Люди, чого бояться, вони того уникають. Звичайно, людина не може хотіти йти вбивати, воювати. Ми йдемо, тому що це захищати, у нас вибору нема, да? А взагалі, ну, ніхто ж не хоче на війну, ніхто не хоче в форму вдівати, ніхто не хоче брати цей залізний автомат, який плює вогнем. Всі бояться, насправді дуже. Насправді страшно всім, я не бачив безсмертних і безстрашних. Але попри страх вони виконують свої обов'язки. Попри втому, там, попри те, що там місяць-два, півроку, рік, два, три роки. Вже здається, вже ж край, а людський організм такий, що він каже, давай,
Надо, давай. У мене товариш настільки був уставший, що він просто от обстріл начався, він просто ліг під бліндажом і заснув. І йому все одно було. Обстріл пройшов, він настільки визнажений був, що йому каже, я нічого не чув взагалі. Я просто хотів спати. Пам'ятаєте, був такий один тамплієрів, вони казали, роби те, що можеш, з тим, що в тебе є, там, де ти є, і будь-що буде. Ви ще приготували для нас, ну, так? Ну, в мене є вірш. Такий більш, він такий вже. Не відступай, мій друже, не сумнівайся, дій. Ще не кінець, не знаю, що нас чекає, іде. Знаю, перемагає той, хто вперед іде. Ми не святі, не грішні, ми особливий рід. З вигляду ніби ніжні, а всередині, мов граніт. Що додати? Вірю, вірую і веду. Маю ще що сказати, доля моя, я йду. Клас. Супер. Такі вірші у вас, знаєте, вони беруть за живе. І пісні ж такі самі у вас. Не кожна пісня – це вірш, і не кожен вірш – це пісня. Ну, ви пишете пісню? Чи пишете вірш, а на неї потім пісню? Дуже рідко. В основному я зразу пишу пісню. Дуже рідко, що вірш стає піснею. Бо, ну, є вірш, він довершений в своїй формі. Йому не треба ні приспіву, ні закінчення. Він от є отакий, допустимо, короткий, да? І він, ну, він все, нічого додати. Так, може, зіграєте? Як у вас? Яка ваша найулюбленіша пісня? От на ваш погляд. Я не вжині написав. А ви не співаєте те, що ви таке особисте? Те, що ви дружині, наприклад, написали? Співаю, звісно, чого ж ні. Чого ж люди мають не знати, що я її люблю? Кохання – це, мабуть, те, що надихає нас більше всього в цьому житті. Якби ми не кохали, ми б не воювали. Майже 4 роки зустрічався зі своєю, мабуть, дружиною, поки вона сказала «клєц». Женись вже в кінці. Я такий, ну ладно. Ну що ж, у мене вибору вже не було. Це про кохання? Звісно. Всі мої пісні про кохання я присвятив своїй дружині. Загорнись, бо в мене загорнись, наче в світі іншого нема. Притулись до мене, притулись, у минуле відійде зима. Заплети мене в обійми, рух зав'яжи, навколо почуття не даруй. Мені хвилин розлука лише від зустрічі життя. Говори зі мною, говори, заплети обіймами слова, кольори, яскраві кольори, як ранкова пісня лісова. Заплети мене в обійми, рух зав'яжи, навколо почуття не даруй. Мені хвилин розлук, а лише від зустрічі життя. Зачекай на мене, зачекай, ти моє єдине почуття. Загорнись у мене, не тікай, мій усесвіт і моє життя. Заплети мене в обійми рук, зав'яжи навколо почуття. Не даруй мені хвилин розлук, а лише від зустрічі життя. Загорнись у мене, загорнись. Браво, така пісня. Дякую. Багато хто зараз вас почув і пригадали свої почуття. Коли нас чекають, ми повертаємося навіть з того світу. Головне, що нас чекають. Це дуже важливо. Особливо, що коли чекають і люблять, то це взагалі красота. У вас такий голос, коли ви співаєте для коханої, то він такий м'який, такий, знаєте, ніжний. А коли у вас щось на надриві, то у вас такий якийсь він хриплий стає. Але ж ви так робили цей голос, ставили його? Нічого я не ставив, так виходить і все. Коли я був маленький, я співав, як всі люди нормальні, а потім, після бурної молодості, табакокурені і алкоголі зробили своє гібле діло для моїх зв'язок. Пане Олександре, давайте наостанок тоді. Яку ви співаєте? Не відступай, це про війну? Це зараз написано? За 10 днів десь до вторгнення, у мене 20-го був концерт в Києві, я приїхав додому, зібрав речі, я вже казав. Зняв всі гроші з карточки, зібрав свою снарягу і сидів чекав. З 21-го я, з 22-го числа я чекав. Я не знав, коли воно буде, ну, я ж знав. Ну, не тільки я. Хто розумів, той розумів, що
Осталися лічені години, хвилини. До останнього всі надіялися, що цього не станеться. Ми всі в це вірили і дуже хотілося б. Це було дуже страшно. Особливо тим, хто осознавав, які будуть наслідки. Як би там не було, ми ніфіга не здамося. І от пісня так і називається «Не відступай». Що нас чекатиме? З ким ми, де ми зустрінемось? Скільки ще жити нам? Де ми загинемо? Що нам вготовано? Що наближається? Ми загартовані. Що пригадається? Живи, наче в останній раз. Люби і тільки її кохай. Навік ти завжди один із нас. Борись і тільки не відступай. Тільки не відступай. Не відступай. Не відступай. Не відступай. Не відступай. Не відступай, не відступай, не відступай, не відступай, не відступай, не відступай, не відступай. Браво, Олександр, такий звук. Це гітара особлива. Так, особлива це гітара мені подарили. Тут же в Дніпрі, до речі. Пане Олександре, я вам хочу побажати, щоб ви скоріше вже були вдома, щоб була вже поскоріше в Україні перемога. Ну, вона не завтра буде ця перемога, на жаль. Не настраюйтеся на легку перемогу, Ілля. Це нам йти від цього гроші. І збивати ці ноги в кров ще не один день, і не один, може, і рік. Але треба. Але нам треба йти. Іншого немає шляху. Шлях подолати йдучи тільки може. Якщо ми стаємо, то ну, це не для нас. Ми будемо перти, як старі танки. І переможемо, звісно. Куди ж нам діватися? Олександр Кліц, автор-виконавець пісень, поет, байкер. Дякую вам, пане Олександре. І вам дякую.